Ходіть сюди. Залізничний вокзал Маріуполя. Тут підгодовують бездомних собак. Навіть вигадали їм прізвиська. Красавчик. Деякі чотирилапі вже підлаштувалися під графік руху поїздів. Їду вони собі знайдуть, випросять, тому що вони чітко знають, коли відправляються і прибувають поїзда. Вони тут по розписанню слідять регулярно. У них свої часи, а з водою, звісно, в таку жару дуже тяжело, тому ми стараємося їх не тільки накормити, але й напоїти. Тому у місті організували акцію «Налий води тваринам». Ми їх кормимо немножко в стороні, а для того, щоб це нікому не мешало і нікого не пугало, в частності дітей. А те, що водичка стоїть, вона стоїть на центральному проспекті. В принципі, мимо пробігають, п'ють і бігуть далі. Декілька мисочок з водою хочуть поставити і члени молодіжної ради Маріуполя. Встановлюється в живих місцях, де люди проходять і бачать, приєднуються до акції, де можуть підлити води. У місті біля деяких кафе та у подвір'ях можна побачити ємності з водою. Зазвичай їх наповнюють самі жителі. Призиваємо більш гуманно відноситися до бездомних тварин, присоединитися до нас, підприємцям, учням, студентам і просто горожанам, які можуть поставити ємкості і возле своїх багатоквартирних домів, і возле магазинів. Для тварин підійде і вода з крану, кажуть ветеринари. Головне – стежити за чистотою поїлки та регулярно її наповнювати. Адже у спеку чотирилапому важко вижити без рідини. Несколько дней. В большую жару может даже несколько часов, в зависимости от размера животного, от его состояния. Ветеринари додають, пляшка з водою, прихоплена з дому, може врятувати життя коту чи собаці. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».